Сьогодні у 13-й школі абітурієнти складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з хімії. Зараз ми запитаємо у них, чи хвилюються перед здачею тесту і як до нього готувалися. Хвилююсь, тому що завдання кожного року міняється і тому неочікувано. Готувався з викладачем, який викладає в школі хімію. Чого я найбільше боюсь, я вам скажу, це, напевно, завдання, яке я можу не зрозуміти, задача якась може бути незрозуміла для мене, і я не зможу зрозуміти, з чого почати взагалі. Хвилююся, звичайно, якби була готова, то би не хвилювалась так сильно. Я вірю, що я там. Мама, сестра, племінниця, всі. І вдома всі підтримують. Я люблю тітю Іван. Я вірю, що вона найкраща і найкращий екзамен. Я бажаю всім успіху за традицією. Хлопці стартують перші, за ними дівчата. Учасники зовнішнього незалежного оцінювання вже заходять в аудиторії. Через декілька хвилин розпочнеться тестування, яке триватиме 2,5 години. Ми бажаємо їм успіхів. О 14-й годині у 13-й школі учасники зовнішнього незалежного оцінювання з хімії завершили складання тестів. Їм роздали зошити, зараз вони звіряють свої відповіді. Нікого не виганяли, але трьох не було в аудиторії, не прийшли. То останні 10 хвилин я дорішувала 3 задачі і в останні 5 секунд я перевіряла якраз. Але тяжкі завдання, як на мене. Все ідеально написали, знаєте, класний пункт проведення, все дуже класно, зносно. Хімія дуже класний предмет. Ми думаємо, що будемо на державному, у нашому Тернопільському медичному. Загалом дуже сподобалось, дуже цікавий досвід. Ну, таке. А були якісь складні запитання? Та ні, які складні питання. Хто вчився, той написав. Хто вчився, той написав. А так, як то кажуть, хто тяжко в навчанні, легко в бою. Як поставиш, так і будеш спати. Тестування проводилося в 3 пунктах тестування, в місті Тернополі лише. І явка, я вважаю, досить висока. Тестування пройшло організовано і порушень процедури тестування не було. Апеляційних заяв також не було із боку учасників тестування. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини.